За досвідом 2014 року була десантована велику кількість вантажів для підрозділів, які знаходились в оточенні. Так от, висипали без пристрілки, без нічого, без взаємодії, і все сіло на бік ворога. По зрівнянню з тими парашутними системами, які стоять на озброєнні з часів Радянського Союзу, то це по зрівнянню як запорожець і мерседес. Пілоти входять на аеродром, а система сама керує і заходить в точку. Точність десантування нових парашутних систем ДШВ та найгарячіші конфлікти сучасності. Ви дивитесь про військо. Вітаю! На початку війни з Росією на Донбасі не було чіткої лінії оборони. Нашим підрозділам доволі часто доводилось виконувати завдання у відриві від основних сил та навіть у оточенні. Тому скидувати з повітря провізію, зброю, боєприпаси, а бувало й техніку доводилось доволі часто. Та точність такого десантування вантажів через застарілі системи була не надто високою. Траплялося і так, що десантовані вантажі доводилось забирати з боєм у противника. Які нові системи для десантування є у війську сьогодні та які їхні спроможності – далі. Третій задій – посилки. Ну, непосредственно, конечно, это боеприпасы. Під час бойових дій на Донбасі, особливо 2014 року, українським підрозділам, які знаходились в оточенні, було десантовано велику кількість вантажів. До прикладу, епопея оборони Краматорського аеродрому тривала 47 діб, 17 з яких фактично без води. Тоді більшу частину провізії та боєприпасів доводилось доставляти з повітря парашутним способом. Та далеко не всі з них були отримані нашими військовослужбовцями. Спрогнозувати точність їх десантування було вкрай важко, адже парашутні системи ще радянського періоду вже морально застаріли. Під кінець червня у нас закінчились вже певні боєприпаси і закінчились продукти. І коли нам десантували з повітря, десантували вантажі, що дозволило нам ще протриматись ще два тижні. Перше десантування вантажів було так от, висипали без пристрілки, без нічого, без взаємодії, і все сіло на бік ворога, з боку ворога. І розуміючи, що ті міни, які мені скинули, через пару годин можуть полетіти в мене, дав команду, ми це все протягом двох годин відбили. Збройні сили України для десантування вантажів використовували радянські системи ПГС-500 та ПДММ. Ці системи не є керованими. Аби вантаж точно приземлився, необхідно проводити складні розрахунки, що втім теж не гарантує успіху. А радянські, да, в зоні АТО ми викидали і грузи ПГС-500 з 8 тисяч метрів, але доставка, точна доставка грузу не була. Тобто вони в розбросі по 5-10 кілометрів, тобто це все залежить було від вітру. Бойовий досвід війни на Донбасі показав необхідність в осучасненні парашутних систем для точного десантування вантажів. Нині десантно-штурмові підрозділи та сили спеціальних операцій опановують вже нові, більш точні системи. Взагалі зараз відбувається піддослідна експлуатація декількох систем. Це людські десантні парашути, дві системи, та системи точного десантування вантажів, також дві системи. Всі чотири системи виробництва Сполучених Штатів Америки компанії Airborne System. Проблем в більшості місцевості немає. Є певні питання по точності десантування цих вантажів в гірській місцевості, але над цим ми також працюємо і працює виробник. Нові системи для точного десантування вантажів від американської компанії Airborne Systems мають назву MicroFly 2 та Firefly. Від старих радянських вони якісно відрізняються низкою характеристик, зокрема більшою вантажопідйомністю та точністю приземлення. Так, MicroFly 2 може десантувати майно вагою до 227 кілограмів, а Firefly – понад 1000. Парашутні системи MicroFly 2 та Firefly здійснюють приземлення в точно задані координати з мінімальною похибкою. Окрім того, парашутними системами можна керувати з одного пункту управління під час десантування багатьох вантажів одночасно, таким чином забезпечивши мінімальну віддаленість їх при приземленні.
Десантування вантажу такими системами, як Microfly та Firefly, може проводитися з дальністю понад 20 кілометрів. Це робиться для того, аби убезпечити літак та особовий склад від ворожих засобів ППО. Microfly та Firefly може повітряне судно, не перетинаючи лінії зіткнення або державного кордону, десантувати вантаж на висоті, наприклад, 7 тисяч з плануванням плануючої оболочки через державний кордон або лінію зіткнення до 50 кілометрів. Тобто повітряне судно не залітає на ворожу територію, що не дає змоги ворогам його збити. Воно на своїй території десантує в районі лінії розмежування і вантаж по координатам просто планує. Чим більша висота десантування розкриття парашутної системи, тим далі відстань в тил ворога його десантування. Окрім парашутних систем для десантування вантажів, українські підрозділи проводять піддослідну експлуатацію десантних парашутів «Інтрудер» та «Хай-Файв». Вони використовуються переважно спеціальними підрозділами в більшості розвинутих країн. Стосовно для виводу підрозділів в район виконання завдання десантування метного «Хей-Хо-Хено», тобто розкриття десантування з великої висоти, розкриття на великій висоті з плануванням від 35 до 45 кілометрів переходом лінії зіткнення в район виконання завдання, або десантування з великої висоти, розкриття на малій висоті, на 1500 метрів розкриття. Це скритість при суванні в повітрі. Професійність війська є запорукою виживання нації. Наші військові вже неодноразово довели, що захищати українців можуть з будь-яким озброєнням і спорядженням. Та все ж, якщо влада та суспільство допомагатиме армії в їх бажанні стати сильною і професійною, бити ворога їй буде значно легше. 88 обстрілів, внаслідок яких було поранено 8 військовослужбовців Збройних сил. Ще 10 нацгвардійців отримали бойові травмування у результаті підриву автомобіля в Авдіївці. Бої проходили і неподалік районів розведення військ. Оріхове опинилося під вогнем мінометів, а поблизу Богданівки ворог застосував ПТРК. Ледь не щодня під вогнем противника опинялися оборонці Павлополя та Авдіївки. Терпіти таку поведінку терористів наші воїни не збираються. Як наслідок, за тиждень ліквідовано 7 та поранено 10 окупантів. Цього тижня українська сторона на кілька годин відкрила 2 КПВВ. Однак усіх охочих перейти на територію вільної України не пропустили терористи. Що й не дивно, адже жителі тих територій для Росії – заручники, яких використовують винятково для тиску на Україну. Розкрито нові деталі катастрофи Боїнгу MH17 над Донбасом. Слідство у справі повністю спростувало причетність української сторони до трагедії. Після дослідження 2400 фотографій українських та російських систем БУК, аналізу місця, звідки міг бути здійснений постріл, та вивчення інформації щодо місця знаходження українських систем ППО, слідство зробило простий висновок – українського БУКу там не було. Крім того, нідерландська прокуратура заявила про появу нового свідка у справі, який безпосередньо був присутній під час запуску ракети. Вже скоро військовим злочинцям з Росії на чолі з Путіним буде зовсім складно вдавати дурнів і не визнавати свою причетність до катастрофи. Гага наближається. Корупційний скандал розгорівся довкола державного підприємства «Антонов». Директора підприємства Олександра Донця звільнено за підсумками перевірки «Укроборонпрому». Посадовця звинувачують у нецільовому використанні об'єктів державної власності, а також зловживаннях і порушеннях, внаслідок яких було завдано шкоди національним інтересам України. У свою чергу працівники підприємства стали на захист директора і вийшли на мітинг. На їх думку, «Укроборонпром» лише заважав діяльності підприємства, а результати перевірки маніпулятивні та не відображають справжнього стану речей. Хто має рацію у цій суперечці, судити не беремось. Однак, очевидно, конфлікт «Укроборонпрому» та «Антонова» не сприяє підвищенню обороноздатності України. Міністр оборони України Андрій Таран підтвердив інформацію про скорочення посад у Збройних силах України і водночас запевнив – скоротять невакантні посади.
За інформацією першого заступника Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони Михайла Забродського, сумарно під скорочення у Збройних силах підпадуть близько 40 тисяч посад. Зокрема, йдеться про кілька ескадрилій тактичної авіації, розвідувальні, артилерійські та танкові підрозділи УДШВ та морській піхоті. Часів Другої світової війни у світі виникли десятки збройних конфліктів, частина з яких спалахнула вже у 21 столітті. Багато з них перейшли у фазу замороженого конфлікту. Деякі вдалося локалізувати чи навіть припинити повністю. Однак на сьогодні тривають іще десятки війн різної інтенсивності. Команда про військо підготувала топ-5 збройних протистоянь, де у 2020 році усе ще тривають активні бойові дії. Єменська війна триває з 2014 року між рухом хуситів Ансар Алла та законним урядом, від імені якого фактично діє коаліція на чолі з Саудівською Аравією. Хусити, яких фінансує Іран, захопили адміністративні будівлі у столиці та взяли під контроль штаб бронетанкової бригади у місті Амрані. Зміни в уряді, які начебто були узгоджені з хуситами, вирішити конфлікт не допомогли. На початку 2015-го у результаті короткотривалого бою повстанці вигнали уряд президента Мансура Хаді. Загалом під час бойових дій загинуло вже більше 100 тисяч людей, з них не менше 10 тисяч цивільного населення. Війна перетворила і так бідну арабську країну на джерело найгіршої гуманітарної кризи у світі. Зафіксовані численні епідемії, а більшість населення країни не має доступу до води, їжі та медикаментів. Торік сторони конфлікту уклали угоду про припинення вогню, однак бойові дії там тривають і донині. Фактично, Ємен став майданчиком для непрямої війни між Іраном та Саудівською Аравією. Збройна боротьба за владу в Лівії не припиняється з часу повалення Муамара Каддафі 2011 року в ході повстання, що спалахнуло в рамках арабської весни, серії антиурядових повстань проти диктаторів у низці країн регіону. Оскільки Лівія має найбільші поклади нафти на африканському континенті, то саме їх контроль є основною метою різних угруповань. На сьогодні більша частина Лівії перебуває під контролем лівійської національної армії, яку очолює генерал Хафтар. Столицю Тріполі контролює загальновизнаний уряд національної єдності на чолі з Фаїзом Сараджом. Генерал Хафтар вже кілька разів намагався захопити столицю, але поки не вдало. Останній наступ лівійської національної армії вдалося відбити з допомогою військ Туреччини, яка підтримує Сараджа. Натомість Хафтара підтримують саудити та російські найманці з ПВК «Вагнер». Загальне число загиблих у лівійській війні наразі невідоме. Однак станом на серпень 2011-го було зафіксовано вже понад 50 тисяч смертей. Закінчення громадянської війни у Лівії схоже не на часі, оскільки Туреччина, Саудівська Аравія та Росія зацікавлені в посиленні впливу на півночі Африки. Особливо це стосується Кремля, який втратив свою базу через усунення від влади президента Судану Омара Аль-Башира. Війна уряду Башара Асада проти угруповань, що виступають проти диктаторського режиму, президентом Сирії майже виграна. У збереженні його при владі одну з ключових ролей відіграла Росія, втрутившись у конфлікт у 2015 році нібито для боротьби з терористичними організаціями. Через рік Росія офіційно вивела війська з Сирії, проте частина з них залишається там і досі. Протистоїть Асаду сунітська більшість, підтримувана арабськими державами США та Туреччина. Наразі бої точаться здебільшого від Лібії, регіоні, які утримують повстанці. В лютому цього року ситуація там загострилась. Сирійські урядові війська завдали повітряного удару по турецькій військовій колонії від Лібії. Внаслідок атаки загинуло щонайменше 33 турецьких військовослужбовця. Туреччина відреагувала масованим артилерійським та авіаційним ударом по всіх встановлених військових об'єктах сил Асада. На початку березня президенти Путін та Ердоган домовилися про режим припинення вогню. Хоча це і призупинило інтенсивність бойових дій, проте остаточно не зупинило війну. Загалом за час війни загинули більш ніж 500 000 осіб. Війни в Афганістані – одні з найбільш тривалих та кривавих у світовій історії. Сучасний етап збройного конфлікту розпочався у 2001 році із вторгненням коаліційних сил під проводом США для боротьби з терористичним угрупованням Аль-Каїда, яким надали політичний притулок таліби, тогочасна влада в країні.
2010-го в Афганістані перебувало понад 100 тисяч американських військовослужбовців. 2014-го НАТО оголосило про завершення місії, залишивши в регіоні близько 10 тисяч військових для тренування афганської армії. Загострила ситуацію активізація терористичного угруповання ІДІЛ. Американці повернули частину своїх військ та провели одну з найбільш відомих операцій. Скинули бомбу на мережу тунелів і печер, яку використовувала Ісламська держава. Це вбило близько 100 джихадистів. З того часу сторони кілька разів намагалися знайти компроміс для закінчення війни, проте безуспішно. У лютому цього року США та рух Талібан підписали історичну угоду про завершення війни в Афганістані та поступове виведення натівських сил з регіону. Однак таліби вже неодноразово нападали на бази та блокпости афганських урядових сил. Схоже, переговори між сторонами в чергове зайшли в глухий кут. Відповідно, і завершення бойових дій в Афганістані не на часі. Війна на сході України – єдина гаряча точка на європейському континенті. Росія вторглася у Крим під приводом так званого захисту російськомовного населення та нібито повернення етнічних територій, та у підсумку анексувала півострів. Подібний сценарій намагалась реалізувати і на Донбасі. У відповідь на створення незаконних збройних формувань у Донецькій та Луганській областях Україна розпочала контрнаступ, який обірвався після введення Росією регулярних російських військ та котла біля Іловайську. Одним із найзапекліших були бої за Донецький аеропорт, що тривали півроку. У підсумку окупаційні війська вибили підрозділи Збройних сил України з аеропорту, проте українським військам вдалося захопити населені пункти поблизу Литовища. З того часу бойові дії поступово перетворились у війну низької інтенсивності. За роки війни на Донбасі вже загинуло більше 13 тисяч людей. Вперше за останні роки був проведений нормандський саміт щодо врегулювання конфлікту, проте ефективність перемовин з Путіним залишається сумнівною. Та й Росія, дестабілізуючи ситуацію в пострадянських країнах, повертає їх до своєї сфери впливу, що є і основною метою Російської Федерації. Очевидно, що на завершення війни найближчим часом сподіватися не варто. Натомість, зважаючи на стягнення російських військ до українських кордонів, варто готуватися до нових сценаріїв вторгнення. Не забудьте підписатись на Facebook та YouTube канал Військового телебачення України. Зустрінемось наступного тижня.